І тут просто важлива інформація, що трохи змінився графік роботи столичного зоопарку. Готуються тут до осені, до сплячки, до зими. Так. В осінній режим звіринець перейшов і працюватиме він на годину менше, до 18:30 можна знаходитись в зоопарку. Отже, в понеділок каси працюють з 12 години до 17, а з вівторка по неділю з 9 по 17 годину. Обов'язково завітайте, справді, там дуже класно, дуже гарна атмосфера.